Діма, привіт. Мене звати Таня Марія, я знаю про твою історію. І ти знаєш, тобі тільки 5 років, але ти в такій ситуації, коли тобі потрібно бути дорослим і сильним. І я вірю, що в тебе все вийде. Було дуже багато людей хочуть, щоб ти одужав. А коли дуже багато людей чогось хочуть, то це обов'язково стається. Я для тебе і для твоїх батьків хочу прочитати вірш. Сильні люди не плачуть. Сильні люди ніколи не плачуть. Я не насідаю там кайфу. Сильним людям ніколи не зле і ніколи не прикро. Сильні люди долоню стискають в кулак чи закушують губи тоді, коли хочеться крикнути. Це вже як необхідність себе у собі заховати. Одягнути 7 посмішок майже одразу, або почепити табличкою з написом жодної вартості. На усе ще боліло, по черзі, аби зажило. Сильні люди, так дивно, ніколи не вдарять у відповідь. Це в них певно шкідлива звичка чи щось подібне. Сильні люди приходять, коли потрібно. І, так дивно, завжди залишаються вільними. А коли їм погано, тоді, коли справді погано. Вони дихають глибше, так, щоб ніхто не побачив. Сильні люди не плачуть. Сильні люди ніколи не плачуть. Тільки місяць рогами небо проколює наші сили. Діма, ми всі з тобою, і все буде так.